Ми приїхали до наших хлопців в Запорізьку область. Так що, хлопці, трошки вам привезли. Наш підрозділ, який зараз квартирується на Запорізькому напрямку, вдячний безпосередньо благодійному фонду «Світлому», який надав нам допомогу, привіз свою продукцію, привіз ще продукцію від різних громадян, які з Київської області, там, з Бердянського району, від діточок Баського. Ми дуже вдячні за всі смаколики, за все, що нам передали і млинці, і домашню випічку. Ну, в общем, за все. Тут важко все перерахувати, насправді. Дуже багато. І консервація, все, всього багатько. І за генератор, все, за все дуже всі вдячні. За всю допомогу, що всіх по копійці зібрали. Бо у нас хата, наче то здається, можливо, велика комусь здасться, але дуже холодна і сира. Але це хата, як тимчасово наша, ну, скажімо, база, а всі інші люди будуть у нас роз'їжджатися, розміщуватися по багатьом локаціям, не дуже комфортним. І там всі ці смаколики будуть дуже стануть всім в нагоді. Так само і генератор, який буде опалювати, можливо, да, або давати електрику для зарядки телефонів або якогось обігрівача. Так що наш спецпідрозділ дякує всім, всім, хто долучився до даної допомоги, волонтерам, Оксані, Світлані, дякуємо водієві нашому, який це все привіз на ваших плечах жіночих. Все це зібралося, приїхало. Ми всі дуже вдячні. Слава Україні! Героям слава!